С прошлого года мы не виделись с генеральным директором нашей больницы Ярославом Вольским. А первый вопрос в новом году традиционный. Как обстоят дела с больными ковидом в Славутичі? На сьогоднішній день лікарня працює в штатному режимі. Ми надаємо екстрену та невідкладну медичну допомогу як хірургічну, так і загальнотерапевтичного профілю. На ранок на сьогодні в нас в лікарні 59 пацієнтів, із яких 27 – це пацієнти з ковідом. Із 27 – 25 з підтвердженим ковідом і 2 пацієнта з підозрою на ковід. Я знаю, що для вас новогодні праздники получились не дуже веселими. Ви самі переболіли ковідом. Ваші совети від чоловіка, прошедшого ці іспитання? Хто як переносить цю хворобу? Мені, чесно кажучи, не дуже повезло. Я її переніс тяжко. Ну, але з тим самим, слава Богу, живий. Не дуже здоровий, але нормально живий. І тому, звичайно, хотілося б все-таки жителів попередити, що хвороба дійсно існує. І в деяких випадках вона протікає дуже тяжко. Наприклад, знову ж таки, повертаючись до надання медичної допомоги нашим жителям в ковідному відділенні, в нас за весь час, а це з 1 жовтня ми відкрили це відділення, за весь час роботи цього відділення ми пролікували 231 жителя Славутичі з діагнозом COVID-19. До речі, із них 44 жителя пройшло через реанімаційне відділення. Це про що свідчить? Це свідчить про запущеність процесу. Тому хочу звернути увагу наших жителів на те, що якщо у вас є симптоми ковіда, будь ласка, старайтесь максимально вчасно звернутися до сімейного лікаря. Хоча на сьогодні сімейний лікар має дуже серйозну нагрузку. Дуже багато пацієнтів до них звертаються, як в телефонних режимах, так і приходять на прийом. Тому, можливо, в деяких випадках сімейний лікар не може терміново відповісти на ваш дзвінок. Тому передзвонюйте, і в більшості випадків лікарі самі передзвонюють і консультують пацієнтів. Тобто звертатися к врачам все одно треба, так? Обов'язково, звичайно. Важливо, щоб не запустити цей процес. Ну, образно, ці 44 чоловіки, які пройшли через наше реанімаційне відділення, це в більшості випадків вони сиділи до останнього, і вже екстрена медична допомога їх привозила, і зразу ми госпіталізували в реанімаційне відділення. Тобто процес вже був запущений. І, звичайно, набагато тяжче тоді вже лікувати пацієнтів, які знаходяться в тяжкому стані. З 231 пацієнта 9 пацієнтів, як не прикро, але померло. А що ви посоветуєте тим славутчанам, які вважають, що вроді симптомів не було, але впечатлення таке, що ковідом я все ж переболів? Як-то можна перевірити, болів чи не болів, є антитіла чи ні? Можна ли записатися на подобне тестування? Для цього існує лабораторне підтвердження, а саме виявлення антитіл в крові людини. Береться забір крові і ми обстежуємо людину на наявність антитіл. Імуноглобулін М і імуноглобулін G. Якщо є певні імуноглобуліни, вони показують взагалі, чи перенесла людина хворобу і чи знаходиться ця хвороба в гострому стані. Тобто давність процесу. Чи це ось-ось пацієнт захворів, чи він вже хворів там місяць-два назад і в нього вже є стійкий імунітет. Тобто це не проблема. Да, також, звичайно, до сімейного лікаря. І сімейний лікар вже буде приймати рішення про необхідність направлення саме таких пацієнтів. Так, с вашей точки зрения, как прогноз, вот будет увеличение заболевших ковидом после рождественских и новогодних праздников? Я так понимаю, что и локдаун проводится только потому, что ожидается, что будет повышение количества заболевших по всей стране. Ну, в частности, в Славутичі. Не хочу брати складову локдауну стосовно підприємців і так далі, і коли ці всі питання розглядаються. Для медицини це добре. Поясню чому. Просто буде зменшена нагрузка на медичну галузь.
Тобто не буде одночасно, не захворіє там, наприклад, одночасно 10, 20, 100 чоловік. Тому що, знову ж, у нас відділення, воно розраховане на 30 ліжок. І, наприклад, пролікувати одночасно 50 пацієнтів, які поступлять, нам буде дуже, дуже проблематично. Тому, звичайно, медицина локдаун буде підтримувати. Крім того, хочу звернути увагу, що з цих 30 ліжок, до речі, ми одна лікарня в Київській області, яка 100% забезпечила кисневою підтримкою ту задекларовану кількість ліжок, яка надає медичну допомогу жителям. Тобто на 100% 30 больних так, можуть отримати кислород около своєї койки. Так, так. Это достижение, я так понимаю. Да. В социальных сетях можно встретить критику и в то же время вопрос, так все же платное или бесплатное лекарство при лечении от ковида. Как можно отреагировать на эту претензию? Наша лікарня заключила, чи законтрактувалася з НСЗУ на ковідний пакет з 1 жовтня 2020 року. Але фінансування лікарня отримала тільки 16 листопада. Тобто півтора місяці ми сиділи, да, ми сиділи без коштів. Звичайно, пацієнти багато чують в засобах масової інформації, що все надається безкоштовно. Згоден. Але тільки практично, ну, 16 листопада, практично десь з 20 листопада вже дійсно пацієнти почали отримувати повністю 100% безкоштовно саме ті препарати, які є в протоколі лікування ковідних пацієнтів. До цього часу, на жаль, ми не могли 100% забезпечити жителів Славутича саме цими препаратами. Але певну частину ми забезпечували. Ну, наприклад, 100% ми забезпечували тим же самим киснем. До речі, в нас на сьогодні є три механізми доставки кисню пацієнтам. Перший – це централізований, коли в нас є кріоциліндри, і по системі ми його доставляємо в відділення і в наше реанімаційне відділення. Перше. Друге – це балонний кисень, які в нас стоять балони на НЗ. При необхідності ми їх також підключаємо в систему і знову ж таки надаємо кисень пацієнтам. І третє – це кисневі концентратори. Тобто практично три незалежні один від одного напрямки по наданню кисневої підтримки ковідним пацієнтам. Це я вважаю серйозною заслугою лікарні, що ми маємо таку можливість безперебійного постачання кисню нашим пацієнтам. А еще мы попросили рассказать генерального директора о ближайшей реконструкции первого этажа нашей больницы. Мер зробив подарунок лікарні, він озвучив, і дякуючи, звичайно, підтримці міського голови, область виділяє в цьому році нам на реконструкцію нашого приймального відділення 7,5 мільйонів гривень. Це для нас дуже важливо. Це дуже важливо для Славутича. Тому що це буде, так би мовити, ну, ми взагалі бачимо це відділення на європейському рівні. Тобто ми хочемо максимально, щоб пацієнт, який потребує інтенсивної терапії або екстреної медичної допомоги, зайшовши чи попавши в це відділення, вже далі нікуди він, так би мовити, не рухався. І вийшов здоровим. Ну, можна сказати так, да. Тобто ми максимально хочемо забезпечити в тому числі діагностичним обладнанням. Нам дуже важливо. І знову ж, ми зараз ведемо перемовини і нам допомагає наш місцевий Славутицький фонд, завдяки якому ми збираємо кошти для закупівлі комп'ютерного томографу. Тому в нас серйозні є плани розвитку лікарні. Але в першу чергу для цього нам що потрібно? Нам потрібно дійсно створення кадрового потенціалу. Якщо в нас не буде класних фахівців, не буде кадрів, ну, хай тут хоч буде все суперсучасне, смисла від нього не буде ніякого. Далі, звичайно,
те, що я казав, нам потрібно дуже важливо якісне обладнання. І той же самий комп'ютерний томограф, якщо ми його встановлюємо, в нас з'являється що? Те, що потребує Національна служба здоров'я України, це візуалізація процесу. Тобто, якщо ми встановлюємо сучасний комп'ютерний томограф, ми маємо можливість розширення договорів з НСЗУ. Навіть буде можливість повоювати, наприклад, за такий пакет, як лікування інфарктів або пакет лікування інсультів. Це можливо. Тобто, знову ж, на сьогодні в нас є фахівці, ті ж самі фахівці з Чернігова, навіть з Києва, які готові приїхати і прооперувати пацієнта. Але для цього ми повинні створити умови. І комп'ютерний томограф саме це та, ну, та ізюмінка. Да, ізюмінка, яка дасть можливість нам повністю, так би мовити, закрити цикл надання медичної допомоги саме в Славутицькій міській лікарні будь-якого пацієнта з будь-якою хворобою. Генеральний директор показав нам схему реконструкції і місце, де буде розположен томограф, і де будуть розполагатися зони – жовта, красна і зелена. Для медпрацівників. Жовта зона – це пацієнти сумнівні, а червона зона – це в тому числі заразні пацієнти і в тому числі ковідні пацієнти. Тобто, да, щоб вони не пересікались не тільки між персоналом, а й навіть між собою. Тому тут оптимальний варіант буде, в нас окремий вхід. Окремий вхід, пацієнт заходить, зайшов, йому зробили обстеження, і він назад вийшов. Все. Либо тобто назад, він... либо попав в красну зону. Да. Або, є. Да, якщо є необхідність, він попадає в червону зону, і далі вже їм займаються. И даже глядя на этот талмуд, на эти чертежи, чувствуется, это будет... Відділення сучасного європейського рівня. И, я понимаю, что сложно, только-только получив все в схемах, сказать, а когда оно откроется? Я надеюсь, что в цьому році. Даже так, да? Да. То есть, как край, к концу года уже все должно быть, да? Да, звичайно. Позиція мера така. В цьому році ми кошти отримали, в цьому році кошти ми... освоїли. В цьому році ми отримаємо комп'ютерний томограф і переріжемо червону ленточку. Ми пройшли вместе з генеральним директором по підготовленим к реконструкції поміщенням першого етажа. Безусловно, зараз все це далеко не європейський рівень. Скоріше, містами похоже на хорошо сохранившиеся больничні кімнати 90-х годів прошлого століття. І дуже хочеться вірити, що ці записи залишаться в архівах нашої больниці як воспоминання о прошлом веке. А в конце 2021-го мы уже будем снимать совершенно другое европейское помещение. Хотя в конце зададим один важный вопрос. А цены будут ниже, чем в Чернигове? Звичайно. До речі, я думаю, що для славутичан ми постараємося, щоб взагалі було безкоштовно. Не обіцяю, постараємося. Постараємося. Да. По крайней мере, в любому случае ниже, чем в Чернигове. Звичайно. Обіцяю. Отлично. На этой оптимальной ноте мы можем закончить наш проход. Дякую. Бажаю здоровья. Вам теж.